Компанія «Хмельницькобленерго» не має світового імені поки що, однак у ролі регіонального лідера виглядає цілком природно. Отже, й потрапити сюди на роботу мріє багатьох молодих спеціалістів, які прагнуть професійного, кар'єрного та фінансового росту. Проте не кожному з них спадає на думку просто завітати у відділ кадрів та спитати про омріяну вакансію. Чи то бракує впевненості у своїй профпридатності, чи, можливо, стають на заваді інші чинники. Адже не секрет, що досі на багатьох вітчизняних підприємствах панує архаїчна система підбору кадрів, коли на роботу беруть кума, свата, кумового брата і тещиного племінника. З одного боку, такі родинно-племінні зв'язки мали б сприяти процвітанню фірми, адже зазвичай родичам більше довіряєш. Та згодом така клановість стає на заваді розвитку і нормальній роботі підприємства. Крім позитиву того, що кадри у нас постійно працюють і вони є досвідчені, ця система має ще й негатив. Негатив полягає в тому, що пропрацювавши таменну кількість років, у сторонніх осіб складається враження, що наша система є закритою, компанія недоступна для сторонніх осіб, і вони не можуть сюди прийти на роботу, тому що тут працюють або родичі, або люди, які роками працювали, або виключно чиїсь знайомі. А зараз ми намагаємося цю систему змінити, ми намагаємося сформувати кадровий резерв із абсолютно сторонніх людей, для того, щоб, по суті, розширити лаву запасних гравців, які в потрібний момент зможуть замінити вибулого працівника, зроблять це ефективно, швидко і якісно. Ми міняємо підходи до формування самого кадрового резерву. Підходи вже змінені. Ми готові зареформувати кадровий резерв. Нам потрібні лише бажаючі. Звісно ж, таке солідне підприємство, як «Хмельницькобленерго», і досі не існувало без кадрового резерву. Та це був переважно внутрішній ресурс. Тобто у кожному підрозділі було по кілька людей, які могли замінити спеціаліста на вищій посаді. Для них можливість кар'єрного росту – найкращий стимул до невпинного професійного вдосконалення. Кадровий резерв на нашому підприємстві існував завжди. Будь-яка солідна організація, вона передбачає у себе кадровий резерв. В тому випадку, якщо у нас існує вакансія або вибуває працівник з нашої команди, його заміщає особа, яка знаходиться в кадровому резерві на цю посаду. Тобто ми фактично заміщаємо вищестоящі позиції нижчестоящими. Крім позитива, ця система передбачає певний негатив, тому що в такому випадку для працівника, який заміщає вибулого, збільшується навантаження. Він, по суті, повинен закривати дві вакансії. Або ми змушені закривати вакансію нижчестоящого, тобто шукати нову людину, що в наших умовах досить складно. Отож, створення кадрового резерву на базі сторонніх шукачів роботи вирішує відразу дві проблеми. По-перше, не треба аврально шукати спеціаліста на вакансію, що утворилася неочікувано. По-друге, приток свіжої крові означає і приток свіжих ідей та нестандартних рішень у виробництво. А саме вони нерідко стають вирішальними у подальшому розвитку підприємства. Середній вік нашої компанії досить високий. Крім позитиву у вигляді досвіду, це має негатив, тому що досвід іноді призводить до обережності, іноді до вкрай обережних підходів до роботи. Молодь, вона все одно є прогресивом, вона є драйвером. Молоді люди хоч і роблять багато помилок, але вони намагаються кудись рухатись. Я сподіваюся, що ми, по-перше, оновимо середній вік нашої компанії. По-друге, ми знайдемо тих людей, які бажають щось творити, щось привносити нове в компанію. І по-третє, ми сформуємо той резерв, який в потрібну хвилину замінить всіх наших працівників, які вибувають. Отже, серед нинішніх пріоритетів компанії – курс на омолодження кадрового складу. Якщо ми говоримо про вакансії, то вакансії у нас виникають з певною періодичністю. В середньому їх десь біля 150 в цілому по компанії. Це, як правило, технічний персонал. Отже, для того, хто прагне стати справжнім професіоналом і зробити кар'єру, це чудова нагода втілити свою мрію. На жаль, в Україні поки що за таку висококваліфіковану роботу платять менше, ніж за кордоном. Але гроші – річ наживна, а професіоналізм – найкраща інвестиція у власне майбутнє.
Можна нескінченно сперечатися стосовно того, з чого реально починається справжнє літо. Для когось воно співпадає з останнім шкільним дзвоником, хтось строго стежить за календарем, для інших визначальним у цьому питанні є погода, а хтось веде відлік справжньому літу від початку табірної зміни. Саме така подія днями вже вкотре відбулася в дитячому оздоровчому містечку ПАТ «Хмельницькобеленерго» Джерельце. Тут відкрили новий табірний сезон. Взагалі в лікувально-оздоровчому комплексі «Хмельницькобеленерго» і «Луневий сад» не бракує відвідувачів круглий рік. Тут відпочивають та оздоровлюються і восени, і взимку, і навесні. Та саме на одну літню найщасливішу пору усю тутешню інфраструктуру віддають дітям. І тоді містечко враз сповнюється багатоголосим щебетом дітлашні, що може дати фору будь-яким пташиним зграям. До речі, цьогорічна зграя, що оселилася в Джерельці, стала більшою, адже саме напередодні літнього оздоровчого сезону було відреставровано будиночок, який вже встиг оцінити нові галасливі постояльці. Дівчатка, як вам цей будиночок? Гарний? Дуже подобається. А вже хтось відпочивав тут? Чи всі ні, перший раз? Ні, ми перші. Всі перший раз? І вам новий будиночок перший раз? Супер! Загонам доповісти про готовність до урочистої лінійки. Загін! Змаю! Загін! Наш дивін! Ми веселі, жартівливі, любимо пісні і сміх. Свою радість на дозвілля діли порівно на всіх. Шановні всі присутні, я в першу чергу вітаю з відкриттям першої табірної зміни. Теж хочу побажати гарних друзів, гарних позитивних емоцій, щоб все у вас вдавалося, щоб ви гарно відпочили. Щоб ви звідси їхали, залишили контакти і спілкувалися з друзями далі. З своєї сторони хочу відмітити, що за минулому році ми постаралися теж долучитися до роботи, до покращення роботи табору. І за цей рік ми запустили, реконструювали фактично новий будиночок. І кількість зміни, яка була 180 відпочиваючих дітей, збільшилась до 204. В цьому році ми запустили нові очисні споруди, побудували нові санузли, багато змінили інвентарю. І в цьому році, я думаю, ви відмітите і тенісні столи, і м'ячі, і сітки. От я хочу побажати вам саме головного, щоб ви це все використовували, отримували позитивну енергію. Завжди пам'ятали, що енергія має бути теплою і може бути теплою, доброю, і що такою її роблять енергетики. На відкриття літньої зміни тут Джерельця, як завжди, завітало немало високоповажних гостей. Адже цей табір уже давно є гордістю не лише Обленерго, але й усієї Хмельниччини. Власне, за це та інші досягнення на цьогорічній церемонії відкриття було вручено керівництву ПАТ «Хмельницькобеленерго» грамоту головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Я впевнений, що сюди зібрались найкращі діти Хмельницької області, адже тут найкращий табір відпочинку, який є не тільки в Хмельницькій області, я думаю, цей табір відпочинку Джерельце може потягатися з рівнем організації матеріально-технічного забезпечення і своїх можливостей для організації гарного відпочинку з багатьма подібними закладами і в нашій Україні. Хочу подякувати керівництву ПАТ «Обленерго» за те, що вони справді, вони маючи свій напрямок роботи, не забувають про таку важливу складову, як соціальну складову, і розуміють, що на сьогоднішній день, крім всього іншого, важливим є те, щоб в дійсності в нас були такі чудові місця для відпочинку. Я згідний з Михайлом Васильовичем, що, напевно, наше Джерельце може посперечатися навіть з Артеком Карпатівським. Аби гості почувалися на святі повністю своїми, господарі табору пов'язали їм барвисті галстуки, кожен з яких відповідав кольору певного загону. Доброго всім класного літнього дня.
Ну, насамперед хочеться подякувати господарям даного дійства за те, що вкотре дають можливість стати членом другого загону. У мене вже це третій галстук і саме рожевий. Буду проситися вихователем на другий рік. Спілкуйтеся якомога більше, тому що саме цінніше, що є в житті кожної людини, це справді можливість спілкування. Ви пронесете ці моменти через багато-багато років. І з кимось ви зустрінетеся в вищому навчальному закладі, з кимось ви колись по життю зустрінетеся десь на відпочинку і будете згадувати оцю свою футболку з надписом «Джерельце». Тому що людина має таку здатність, ми все пам'ятаємо, а саме основне в нашій пам'яті запам'ятовуються ось такі яскраві моменти. Компанія «Хмельницькобленерго» чи не єдина на Хмельниччині, що зуміла повністю зберегти всі соціальні гарантії для своїх працівників та ще й утримує такий оздоровчий комплекс і такий літній табір для дітей. У цьому заслуга всього колективу підприємства і, звісно ж, його керівників. Шановні гості і любі наші діточки, я перш за все звертаюся до вас, тому що існуванням цей табір завдячує не стільки нам, скільки вашому бажанню сюди приїздити і змозі ваших батьків сюди вас відправляти. Тому що батьки ваші, напевно, не сумніваються, що тут вас доглянуть, покормлять і розважать. Ми раді вас вітати в цьому таборі. Те, що табір найкращий, це не тільки наша заслуга, це і ваша заслуга, що ви сюди приїздите, тут відпочиваєте. І тому я вам бажаю, щоб ви все-таки отримували безмежне задоволення від перебування в нашому таборі. Почували себе тут як вдома, а можливо, трішки краще, бо батьків все-таки тут немає, контролю батьківського немає, ви можете трішки розслабитись. А найкращим для нас з вашої сторони, найкращою для нас з вашої сторони подякою буде те, що ви приїдете на наступний рік. Я дякую вашим батькам, які працюють, які зробили все, щоб ви побували в цьому райському куточку, щоб ви могли побачити, як на Поділлі не говорять про Європу, а будують Європу. Будують Європу Обленерго, будують колективи, будують в цьому місті. І ви маєте можливість її побачити і будувати самі, об'єднавшись, перезнайомившись. І це завдяки тому, як я вже казав, батькам, владі, керівництву Обленерго. Вам, Олеже Івановичу, вашій команді, за те, що ви дійсно дбаєте не тільки про те, щоб наші працівники мали гідну зарплату, надійний соціально-економічний захист, але ви дбаєте про майбутнє України, про майбутнє нашого товариства ПАТ «Хмельницька обленерго». Ви готовите надійну, здорову, міцну зміну. Як завжди, у такий день градус позитивних емоцій досяг кульмінації надвечір, коли після церемонії урочистого відкриття настав час для святкового концерту і дискотеки. І діти, і запрошені артисти з головою поринули в радісно-бентежний світ дитинства та юності, де змішалося все – і нова дружба, і перше кохання, і море реалізованих талантів.